Справді хворий чи перейшов дорогу керівництво? Водія АТП-1 звільнили із підприємства. Начебто шофер не підходить за станом здоров'я. Втім, сам експрацівник переконує, почуває себе добре. Та й діагнозів, які б не дозволяли йому працювати, не було. Наразі ця справа під контролем поліції та інспекторів Держпраці. Чому ж відсторонили шофера, розкажуть наші журналісти. 2 роки пропрацював, аж тут за станом здоров'я не підійшов. Проблеми на роботі у колишнього водія АТП-1 почалися у березні цього року. За словами експрацівника, він перейшов дорогу керівництву підприємства. Адже у лютому на зборах водіїв активно розповідав про усі негаразди, зокрема із зарплатами. Я писав заяву на перевірку підприємства АТП-1 до Державної служби праці. Так як працюю я там вже майже 1,5 року у цьому підприємстві, нічого не міняється. До того ж, за словами екс-шофера, працівники на підприємстві змушені за все платити. Піднімають плани, вимагають з водіїв приносити виручку. І ці всі вимоги починаються з самого ранку. Як приїхав АТП, 10 гривень береш, йдеш до диспетчера, кладеш на платівку. Видають тобі путівку. Тож нині чоловік переконаний, директор звільнив його з вигаданої причини. Для цього і підлаштував додаткову медичну комісію та скерував у конкретну лікарню. Медична довідка не має ніякого відношення. Але вони підозрюють, що я її відробив. Дивіться, тепер Гальченко, з яким вони заключають, АТП заключає договір, і вони мене зобов'язують проходити тільки комісію. Там? Так, тільки в Гальченко. От тут корупція. Медики клінічної лікарні Львівської залізниці переконані, права Мирона Берези порушили. Не мають права завертати довідки медичні. Дозволено взагалі навіть в поліклініці пройти медичну комісію і отримати довідку. Сам директор АТП Орест Хамула запевняє, зухвалого відношення до колишнього водія немає і ніколи не було. І стверджує, чоловікові навіть надавали фінансову допомогу, бо ж той просив дати гроші на придбання слухового апарату. Саме після цього керівники запідозрили щось недобре. Мовляв, саме тому вирішили перестрахуватися і знову перевірити стан здоров'я працівника. Бо ж згідно з попередніми довідками з медзакладів, чоловік був здоровим. Медичні заклади на те, що медичні довідки не давали. І при цьому ми направили пана Березу на обстеження медичних закладів, які на тепер має укладений договір для обстеження, чи він може керувати транспортним засобом. Медичні заклади нас направили листа, що це є оригінал листа, що пан Береза не може керувати, його вади не дозволяють керувати транспортним засобом. Розставити усі крапки мають працівники Держпраці. Втім, не так все просто. Термін перевірки продовжили. Що саме спричинило таке затягування справи, інспектори розповісти не можуть. Та переконують, шофер може подати до суду на керівництво, аби ті його поновили. Якщо дійсно буде встановлено факт, що працівник не відповідає за станом здоров'я, йому противопоказано виконувати ту чи іншу роботу, таке може мати місце. Необхідно знати, яку професію обіймає працівник, чи є там така вимога, як наявність медичного документу, кваліфікаційна вимога, що означає сфальсифікована довідка, які докази підтверджують цю обставину. Вже 1 червня управління Держпраці має завершити перевірку та з'ясувати, чи були все ж порушення на підприємстві. Наталя Галецька, Василина Хасанова, Сергій Медведєв. Правда тут.